Троє людей загинули внаслідок моторошної ДТП на Дніпропетровщині у неділю. Аварія, в якій автомобіль ЗАЗ, злетів з дороги, зніс відбійник та врізався в стоп, сталася на трасі між містами Кам'янське та Дніпро. Від потужного удару легковик перетворився на купу брухту. Мертвого водія та тіла ще двох загиблих пасажирів, чоловіка та жінки з понівеченого салону вирізали надзвичайники. За фактом кривавої ДТП розпочали кримінальне провадження. Попередня версія трагічного випадку перевищення швидкісного режиму.